повідомили деталі серйозної аварії на трасі Луцьк-Коваль. Нагадаємо, 22 липня близько 11 години біля села Козин втаранились легковий БМВ та мікроавтобус Mercedes Sprinter. Хоч водії машин не постраждали, добряче потрощило автівкою. Зокрема, легковик лишився практично без капоту. Винуватцем аварії став 30-річний водій БМВ. Той п'яним на великій швидкості врізався у Mercedes Sprinter. Порушник ПДР пройшов огляд на стан сп'яніння двічі. Один раз на місці події, другий раз у медзакладі. Результат – 0,28 проміле. На п'яного водія патрульні склали протокол.